Новая школа, оборудованная по последнему слову техники, сегодня впервые открыла свои двери для школьников в поселке Александровка Видеопольского района. Новый учебный корпус построили на месте бывшей церковно-приходской школы. До сих пор здесь в 5 помещениях училось около 400 учеников. А 1 сентября за парты село на 100 детей больше. Красную ленточку перерезать приехали гости из Киева. Ця школа була побудована за 2,5 роки. На сьогоднішній день ми маємо мережу інтернет до кожного класу. Ми маємо найсучасніший інформатизований комп'ютерний клас і найсучасніший лінгафонний комбінований кабінет. Ми маємо спальні кімнати для шестирічок. Тобто діти, ми відкриваємо в цьому році школу повного дня, де діти перших класів шестирічки мають можливість знаходитися в школі з 8 до 6 вечора. Подробнее о том, как прошло 1 сентября в школах Одессы и области, мы расскажем в следующих выпусках.